Чекайте, в інших домах теж проблеми, але вони не жаліються. Це все, що за місяць відсутності газу почули мешканці будинку на вулиці Кості Гордієнка від газовиків. Люди стали заручниками ситуації, яка склалася між керуючою і газовою компаніями. Чому мешканці багатоквартирного будинку змушені жити без блакитного палива, дізнавалася Анастасія Вільхова. Наш обогрів з 24 декабря кипятильник. Для нагрева воды в кастрюле 7-литровой, для того, чтобы привести себя в порядок. Маленький, для того, чтобы попить чай или кофе. И электроплита, для того, щоб приготувати борщ, який готується майже цілий день. Чим провинилися мешканці третього будинку, що по вулиці Кості Гордієнко перед Дідом Морозом, та газ їм відключили напередодні Нового року. Пояснили, все через прорив труби. Почали дзвонити спочатку в газову службу, потім в екологію, але всі друг на друга перевалювати. Екологія – це обслуговуюча компанія будинку. Вона, на думку мешканців, могла б піклуватися про тих, хто і платить гроші. А в Дніпрогазі попросили скинути показники лічильників. Ми всі це зробили, всі квартири скинули показання счетчиків. Но в момент, коли ми їм дзвонимо, вони говорять, що там кілька квартир цього не зробили. Ми лично сходили, как бы подъезд небольшой, квартир мало. Все показали, у всех все отправлено, все прочитано, но они, тем не менее, говорят, что показаний нет. Тож мешканці звернулись по допомогу до відкритого. На наш офіційний запит газовики відповіли. Станом на 26 січня 2022 року оплата за виконання ремонтних робіт на внутрішньобудинковій системі газопостачання будинку по вулиці Гордієнка, 3, від ТОВ «Екологія Д» до АТ «Дніпрогаз» не надходила. Відповідно, відновлення газопостачання за вказаною адресою буде здійснюватись після отримання коштів за зазначені роботи згідно укладеного договору та їх виконання. За умови отримання оплати від ТОВ «Екологія Д» ремонтні роботи можуть бути виконані протягом 2 робочих днів. В екології дев'ять ситуації ж відхрещуються. Мовляв, говорити немає чого. Вони тут ні до чого. За мережу відповідають у Дніпрогазі. Всі претензії – до них. І такі ситуації не поодинокі, кажуть адвокати. Усьому виною недосконале законодавство житлово-комунальної сфери. А єдине, що залишається робити жителям – звертатися до Дніпрогазу з листом претензією, посилаючись на норми закону, і вимагати відновлення газопостачання і ліквідації цієї аварії. Також, якщо це не призведе до позитивного результату, то я думаю, що слід звертатися до НКРЕКП, до регулюючої організації. Також є можливість звернутися на урядову лінію 1545, це кожен може зробити, подзвонити, надати свої дані та повідомити про цю ситуацію. Ба більше, якщо нічого не допомагає, листи до Держпродспоживслужби та в іншому випадку заяви до суду. А допоки люди відсутність газу компенсують електроприладами. Перевантаження електромережі може стати причиною пожежі в будинку. Тому перед тим, як використовувати таку кількість електроприборів побутових в будівлі, потрібно переконатися, що електромережа вашої квартири або взагалі будинку зможе витримати таке навантаження. Пішов другий місяць очікування, та мешканці будинку на Гордієнка, 3 не втрачають надії, що Дніпрогаз і екологія, де все ж таки домовляться та підключать їм блакитне паливо. Анастасія Вільхова, Костянтин Комих, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».